Мене звати Юліанна Удуць, лікар-нефролог діагностичного центру лікарні Святого Мартина. Лікар-нефролог – це лікар, який займається лікуванням, профілактикою та діагностикою нефрологічних патологій сечововідної системи. У нашій лікарні є широкий спектр лабораторної діагностики, за допомогою яких ми можемо встановити ту чи іншу нефрологічну патологію, а саме визначення рівня альбумінурії, визначення хронічної ниркової недостатності за допомогою креатиніну та розрахунку швидкості клопочкової фільтрації, визначення віддільної функції нирок, визначення вторинних анемій за допомогою гемоглобіну, феретину, серодкового заліза, визначення мінеральних порушень за допомогою парад гормону, фосфору, кальцію, визначення вторинних електролітних порушень за допомогою натрію, кальцію, калію. Також ми проводимо бакпосів сечі та добовий аналіз сечі. Наша лабораторія гарантує швидкий термін виконання, достовірність результату, конфіденційність та доступність та можливість переглянути результати в своєму особистому кабінеті.